У її доньку восьмикласник спочатку жбурнув стілець, але не поцілив. Відтак взяв чашку і вдарив по голові, розповідає матір Тетяна Журинська. Вся голова була залита кров'ю, на лице була кров, була залита одежда кров'ю, не було цілого локона волос, він був зрізаний. Жінка стверджує, керівники школи звинуватили в конфлікті її доньку. Більше того, Тетяна та її чоловік теж працюють у цьому ж навчальному закладі. Вона у початкових класах, він викладає історію. Однак запевняє, їх від уроків відсторонили. У воскресенье я отримала смс на свій телефон, що мене і мужа чекають в школі після 15:00. Це означає після окончання робочого дня. Почти в то же время в рабочем чате, в вайбере стали распределять мои обязанности. Співвласниця школи Ольга Вишнянська переконує, нікого не відсторонювали і не відраховували. Батьків намагалися примирити, а хлопчик вибачився. Не увольняли, в отпуск не отправляли. Родители эмоционально восприняли ситуацию. Мы попросили перенести разговор. Нам нужно было разобраться со всем. Да? Вот, они собрали вещи и ушли. Нині у ситуації, що склалася, розбирається поліція. Тетяна Журинська говорить, вони з чоловіком шукають роботу. Доньку водитимуть до іншої школи. А поки що дитина працюватиме з психологом, адже, каже, в неї сильна психологічна травма. Нині дівчинка не хоче нікого бачити і боїться виходити на вулицю. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».